можливості ознайомитись, підтвердити, в якому засіданні Делігів дав доручення своїм представникам брати участь. Минулого разу в АСУ це була теж ситуація неоднозначна, оскільки в довіреності або в документах, які представили шановні представники, було вказано, що їм надається право представляти інтереси особи в кримінальному провадженні. Ну, я не знаю, чи поправили це, тому що ми знаходимося в палаті, яка розглядає публічне правові спори. Вас цікаве повноваження когось представників чи кожен? Не повноваження, а там, де вони присутні. Сьогодні йдеться. Я розумію, повноваження сьогоднішньої ради права. Так, так. Є ордер про надання правової допомоги. Шокін Віктор Миколаївич збирається там в Верховному суді України. Ви що не Матеріала справи є інше, інший договір, там де вказано кримінальне провадження. Ми говоримо про сьогоднішнє засідання, через те, на сьогодні нам не говорили. Тобто це підтверджує саме відповідь. Дякую. Є інша друга угода, і договор для правої допомоги. Поляти інтереси клієнта, вишивати з тим собі, виконувати собі. Зрозуміло. Чи є було питання ще? Немає. У необхідному офісі відповідається матеріал справи. До Вищого адміністративного суду України суду першої інстанції звернувся Шокін Віктор Миколаївич, порядку за підписом скаржі до Шкодовича кодексу адміністративної вичисти України. У позові просив визнати незаконно та скасувати постанову Верховної Ради України 25 березня 2016 року про надання згоди на звільнення президента України Шокіна Віктора Миколаївича з посади Генерального прокурора України, тож указів президента 3 квітня 2016 року та 23 червня 2016 року. На обґрунтування позову Шокін зазначає, що вставлена постанова Україна з порушенням Конституції законів України, без дотримання принципу судової участі народних депутатів засідання та голосування, порушення волі до строків, питання про надання згоди за якісь посади Генерального прокурора. Це означає, що тут є незаконність наразі позови підстав та для президента України. Щодо строків, які, з якими ми звернулися до суду, Шокін зазначав, що він вважає причини пропуску строків поважні, просив поновити цей строк звернення до суду, оскільки вважав, що дізнався у грудні 2016 року засобів масової інформації, про порушення, які були вчинені Верховної Ради, також надані на запит від Генеральної прокуратури 20 липня 2016 року про проведення судового розслідування кримінальних проваджень за знаками кримінального порушення, передбачено частиною четвертою статті 268 Кримінального кодексу України. Тому вважаю, що ставлення суду не прийнято. Вища адміністративна суд України постановлює 20 липня 2017 року звернувся питання про задача поновлення статті звернення до адміністративного суду ГУ. Адміністративний позов Шокіна залишили без згоди. Не погоджуючись з такою ухвалою Вищого адміністративного суду України, зараз звернувся з заявою до порядку Конституції України підстави встановлення пункту 4 прийнятного статті 237 кодексу адміністративного судочинства, який просить скасувати ухвалу, яка зараз справа на мою розгляд до суду першої інстанції, тобто до Вищого адміністративного суду України. Тобто в необхідному обсязі завершено. Будь ласка, хто з представників буде давати перегляд? Представники заяви. Щодо того, чи обґрунтовано в Вищій адміністративній суді України залишити позов.
повністю підтримує наші вимоги та наші вимоги, виконані в заяві попередньо, додатково пояснення. Ми чуємо уважно наступне, тільки акцентувати увагу на наступне. Питання, взагалі питання, яке підтримує виходу на даний час, полягає в спорі щодо правильного арифметичного врахування строку. З окремою сторонами немає питань, це один місяць. Ключовим є саме час, коли позивач дізнався, бо він міг дізнатися про порушення своїх прав, обов'язків і чи інтересів. Ще раз хочу про хронологію подій, яка відбувалася. 19 лютого 16 року позивач написав заяву про зміни за власним бажанням на вимогу президента. Того ж дня 19 лютого 16 року президент вніс Верховна Рада подання про звільнення позивача. 29 березня 16 року Верховна Рада надала згоду на звільнення позивача. 3 квітня президент України вніс указ про звільнення позивача з посади генерального прокурора. Нас про все виглядало вірно в той період майже законодавства. Наші позвали були присутні всі депутати, які знову ж наші проголосували в порядковий спосіб, передбачений законодавством та необхідні дійсності. Рішення було прийнято, затверджено і виконано. Позивач поводився з ним, оскільки зовнішньо все виглядало в рамках закону. Питання здійснення тиску на будь-якого тиску на позивача, залишаємо позаранку, було сказано. Сподіваємося, буде розглядатися. Розслідувати справу по суті. Через певний час до позивача почав надходити інформацію, що перше, не всі депутати були за під час голосування, не всі голосували так, як було відображено відповідні протоколи. Більш того, депутати, які голосували так за, зробили це не через те, що вас вважали це правильним або внутрішнім своїм переконанням, а виконували такі дії виключно за отриманою нагородою. 15 лютого 2017 року позивач отримав офіційне підтвердження про порушення процедури голосування за надання згоди про його відставку. Особливо наголосила, шановні слухачі, це було 13 лютого 2017 року, а він дізнався там 29 березня 16 року чи 3-го року. На жаль, ваш суд, Вищий адміністративний суд України хибно вважає, що перелік місячного строку звернення до суду почався з дати 29 березня 2016 року, оскільки на той час процедура мала зовнішні ознаки дій, які виконувалися відповідно до законодавства, а лише і без ознак порушення прав, свобод та інтересів позивача. Тим не менш, слід зауважити, що суд взагалі не розглядав і викладено його рішення, не задав питання відліку місячного строку здати, коли позивач остаточно встановив факт незаконного голосування депутатів. Тобто, як ми вже констатували, 15 лютого 2017 року. Ця обставина взагалі залишилася судом без розгляду. Він зупинився виключно на питанні можливості поновлення строку звернення до суду, на чому ми зупинимося наступні доповіді. А суд в своєму рішенні взагалі минуло повністю проігнорував одну з основних обставин позову. Це порушення правил особистого голосування депутатом, яке є обов'язковим при прийнятті рішення Верховної Ради. Ця обставина, про яку визиваєш, дізнався набагато пізніше, саме з 13 лютого 2017 року, яка засвідчила факт порушення його права. Згідно статті 8 Конституції України, Україні визнається дії принципу верховенства права. Відповідно до статті частини 1, статті 8 Кодексу адміністративного судочинства суд при розгляді при вирішенні справи керується принципом верховенства права, відповідно до якого, зокрема, людина і права та свободи визначаються найвищою цінністю, та визначають міст та спрямовану діяльність держави. Цей принцип верховенства права більш в більшій мірі, на нашу думку, означає справедливість, що заснована на визнанні і повному прийнятті найвищої цінності людської особистості, та гарантована ця всіми державними інституціями. І дотримання цього принципу означає тим іншого права на можливість звернутися до справжнього рішення до незалежних та представлених судів в рамках справедливої судової процедури. На жаль, ВАСУ грубо порушує цей принцип, формалістично сприйнявши і механічно застосувавши норму закону про строки, знаходячись під тиском Генеральної прокуратури та не враховуючи наведені позивачем аргументи стосовно часу, коли він дізнався про порушення своїх прав. Шановний суд, стверджую, що рішення в особі 20 квітня є незаконним, просимо його скасувати. Було ще одне звернення, тому що ми ще
подання цієї конкретної головної заяви до суду, адміністративного позову суду. Це було такі встановлено тільки після 15 лютого 2018 року. Коли всі обставини були встановлені, мені відповідна особа, яка володіє юридичними інструментаріями, з'ясував ці обставини після цього подав до суду. Тобто в грудні 2016 року ви його інтересні? Так, на той час не представляли. Написана не заява, це власне бажання. Мали відповідати йому голови? Ваша честь, питання не зазвичало свої загальні позовні адміністративні позови, які ми подавали. Ми ці обставини зазвичали, що на нього здійснювався певний психологічний тиск для написання цієї заяви. І ми вважали, що це буде досліджуватися в справі по суті, але ми маємо констатувати той факт, що таке такий тиск був здійснений. І по всіх обставинах, якщо я, якщо навіть зможу це бачити, або з преси можу бачити, або можу бачити ці засідання Верховної Ради, саме з людину здійснювався шалений тиск з боку громадськості, з боку самого президента, який просто змусив його підписати. Прохав, ми не знаємо, який спосіб це відбувається. Можна дати відповідь на питання? Заява написана за власне бажання? Ваша честь, шановний суд, він написав це для власного бажання. Заява була написана, хоч для них не за власне. То бажання було розумієтеся чи не? Ваша честь, я вважаю, що бажання, що бажання, основу бажання змінимо з генерального прокурора, не було на той час, оскільки він виговорений на певний срок, мав певні плани, які мав здійснити на цій посаді. Без звільнення відбулося, так? Так, ваше. А що заважав Віктор Миколаївич, який не мав бажання звільнятися, не передати часу заяви з тих підстав, не чекаючи, поки буде інформація, що не особисто не відбувало сумати? Ваше, я послухаю, знову ж, власну суб'єктивну думку, яка на приписах законодавства і обставлені справи, що як державна спільна на той момент було змушено змусили відставку, я ще раз повторюю, що на той час все, що відбувалося звільнення, мало зовнішні ознаки всіх правильних дій, які відбувалися. Тобто я думаю, що якщо питання не з'ясувалося, що депутати не голосували в кількості, яка була зазначена, або голосували за власне бажання, то це питання взагалі не мало зовнішнього. А так ми визвольнили спосіб, незаконний спосіб був звільнений своєї посади. За звільнення посади генерального прокурора був віддано 289 голосів. Так, ваше. Ви можете назвати кількість депутатів, які не були присутні? Ваше, близько 5, я можу помилитися, але це близько 5. Тобто цю інформацію ви отримали, безпеку, лише ваш довідник, у березні 17 року. А мав можливість варто вирити чи представники отримати інформацію ринку? Ваша честь, а розумієте, підстав для отримання такої інформації на той час вона взагалі не було. Тобто наш вірити, він почав отримати цю інформацію тільки після цього, коли до нього доход почалася така інформація загальні вже засобів масової інформації. Він там друзів знайомих, ну більше засобів масової інформації більше. І цю інформацію на офіційному порядку перевірили, отримати і далі. Тобто і ви не отримали інформацію, що, як ви кажете, приблизно 5 депутатів не були в залі, то своє звільнення не розставили. Не те, що те, що був тиск, на його думку, з боку зовнішніх комітетів, осіб, які інші, так? Ваше, розумієте, обставини здійснення психологічного тиску, так? Вони напряму не передбачені. Вони мають розглядатися сукупність з цими обставинами, всіми обставинами, які в той час відбувалися. Тобто здійснення психологічного тиску і голосування не тими депутатами, не в спосіб передбачення. Розумієш, про обставини психологічного тиску варто говорити і вирішити подумати лише тоді, коли маючи різницю, знався за цю інформацію і написано голосування, так?
Ваша честь, він співставлений для цієї обставини, були, на мою думку, були співставлені з тими обставинами, які він отримав. Але тут є аргумент, це якесь, коли це не почало свої вияснення до того, що особа повинна була дізнатися, або дізнатися про порушення права. Тобто порушення своє право у зв'язку з списком. Особа дізналася у лютому 17 року, чи не може? Тобто сформі списки, які він підписував, власну заяву, а вона була написана по людей, коли він сам підписав. Але він вважав, що був певний якийсь ясування там, він не повинен про це заявляти, бо так бачено за тому слово. На мою думку, так. Всі схопи стрічно стали. Ще одне. Максимов, представник позивача. Високий суд, шановні представники передача, шановні присутні. Оскарженим ухваленням Вищого адміністративного суду про заключення відмовленого у розгляді справи правосуддя. Ми, представники позивача, просимо задовільнити заяву позивача про перегляд оскарженого ухвалу, скасувати оскарженого ухвалу, передати справу на новий розгляд до суду першої інстанції. Аргументи на захист позиції позивача вкладено наведені у названій заяві про перегляд письмового пояснення представника позивача, також формує представника позивача, який ще не вичерпує. Вважаю наявні матеріали справи доказів обґрунтування позиції позивача належними і переконуючими. Підтримую, які вважаю такими, які закон заслуговують на підтримку Високого суду. Окремо ж хочу зосередити увагу на тому, що оскаржувати ухвалу перед позивачем, перед людиною, перед громадянином, ухвалу зачинено двері до храму правосуддя. Порушено право людини, порушено право позивача на розгляд його справи суду, його право на сам доступ до правосуддя. В частині 4 статті 6 Кодексу адміністративного судочинства законодавець вирішує, ніхто не може бути позбавлений права на розгляд його справи в адміністративному суді, для підсудності якого навіть не на цей кодекс. Оскаржуємо ухвалу цю норму порушення позов без належних підготовлених підстав залишено без розгляду. Якщо подивитися на текст оскарженої ухвали, ми побачимо, що обґрунтування позиції Вищого адміністративного суду щодо нібито пропуску позивачем строку на звернення до суду, або нібито відсутність підстав для визнання причин пропуску строку звернення до суду, поважно уклалися аж 3% абзаців. От всі показуємо уваги. Без посилання на норми права і без посилання на норми процесуального закону, зокрема. Ба більше, в оскарженій ухвалі вказується, що відсутні поважні причини для поновлення, підкреслюю, для поновлення строку звернення до адміністративного суду. Тоді правове регулювання поновлення процесуальних строків здійснюється статтею 42 Кодексу адміністративного судочинства. А частина 4 цієї статті імперативно вказує, що правила даної статті, саме правила про поновлення зокрема, не поширюються на строки звернення до адміністративного суду. Законодавець відмовляє питання про строки звернення до суду окремо, скажімо так, аспект окремо суду. В результативній частині оскарженої ухвали вказано задоволені клопотання позивача про поновлення строку звернення до адміністративного суду відмови. Тобто суд розглянув питання про поновлення строку звернення до суду, тоді як норми про поновлення строку не застосовується до строків звернення до суду. Суд не приділив увагу знаходження або незнаходження підстав для визнання поважних чи пропуску позивача строку звернення до адміністративного суду. Отже, суд оскарженої ухвали взагалі не досліджував, не вирішував і не вирішив питання про здійснення знайдення підстав для визнання поважних причин пропуску строку звернення до адміністративного суду. Сплутав поняття оновлення процесуального строку з поняттям знайдення підстав для визнання поважних причин пропуску строку звернення до адміністративного суду, що свідчить про порушення норм процесуального права при прийнятті оскарженого ухвали. А
саме про порушення норм частини 1 статті 100, частини 4 статті 102 пункту 9, частини 1 статті 155 КСУ. Згідно частини 1 статті 8 Кодексу адміністративного судочинства, суд перевищення справи керується принципом верховенства права, відповідно до якого, зокрема, людина і права до свободи визнаються найвищими цінностями та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Оскаржену ухвалу знехтуємо права до позивача, знехтуємо притаманними судом можливістю і обов'язком захистити порушення права до позивача. Ми вважаємо, що необґрунтоване і незаконне залишення позову без розгляду порушує принципи верховенства права. Є прямим і грубим порушенням як норми частини 1 статті 8 Конституції України, так і цитованої вищі норми статті 8 Кодексу адміністративного судочинства. Частиною 1 статті 6 Європейської конвенції про захист прав людини з основоположних свобод встановлено, що кожен має право на справедливий і вічний розгляд його справи впродовж розумного строку, незалежно від сторонніх судів. До ситуації, яка склалася при розгляді цієї справи при прийнятті оскарженого ухвали, вважаємо цілком застосовану правову позицію Європейського суду з прав людини, які в пункті 47 рішення справи Мушна проти України визначить порушення згаданої частини 1 статті 6 за обставин, коли застосування процесуальних обмежень національного суду не було очевидним та передбачено, і тому не відповідало принципу юридичної визначеності. Прошу Високий суд, поглядаючи про принцип верховенства права, про принцип розсуду Верховного суду, принцип юридичної визначеності також, надати людині громадянину і позивачі Шокін, відкриваючи можливість справедливого розгляду його справи по суді. Процесуальним способом надання такої можливості є прийняття постанови про повне задоволення заяви позивача про перегляд ухвали на суді 20.07.2017 року, скасування цієї ухвали і передача справи на розгляду суду першої інстанції. Я б за допомогою запустив, можливо, дещо високопарне визначення про те, що позивачі закрили двері до храму правосуддя. От я прошу Високий суд розчинити ці двері і прийняти таку постанову, про яку просимо ми у своїх промовах. Дякую, я закінчив. Ще раз, що ви вбачаєте поважність пропуску свого дозволення до суду? Проте такого тривало майже жодного часу. Відповідь мене буде з двох частин. По-перше, ми вважаємо, що строки позивачем не порушені. І досить прийняв увагу цьому питанню приділив обґрунтування цієї позиції. Я запитав, це питання не тому, що ви в своїй промові запустили таке висловлення. Ми зрозуміли. Ми вважаємо, на той випадок, коли суд не знайде підстав бачити, що висловлення не порушили, то суд буде вважати, що сроки порушені. Тому ми просимо і обґрунтовуємо, що ці порушення сроки, якщо такі будуть знайдені, є поважними. В чому є ця поважність? Чи причини не знайдені поважність? Я вважаю, що людина обізнана із українським законодавством, така як наш розвивач, досить ретельно, прискіпливо підійшов до свого доказу. І насамперед він сам переконався, сам особисто переконався в тому, що існувало порушення під час передбачених законодавством процедури його звільнення. Тільки після того, як він отримав беззастережні документальні докази, належні чином посвідчення, такі можуть виступати належними і допустимими доказами в суді, він до суду звернувся для того, щоб його заява була мотивованою і ті докази, які готовує свою позицію, також буде допустимими і належними для суду. Дякую. Свої пояснення, коли ви зазначили, що вважаєте, що суд не допущено, водночас визначаєте про те, що необхідно поновити. Можна відповісти конкретне питання? На вашу думку, коли ви визначаєте, ви це правда визнати до суду? Ми говоримо,
поважність пропущення сроків, якщо вона вигла, виникла на це пропущення сроків, порушення сроків. Бо я докладно відповів ще про
вирішуватись в розумінні того, чи треба нам сьогодні застосовувати норми Конституції і розуміти саме статус генерального прокурора, який подав заяву, який звільняється, чи це ми можемо обминути. Мабуть, вряд чи вдасться, якщо не слідувати традиції докази, які не мають реального конкретного призначення, а саме може виникнути така спірна дискусійна ситуація. Я підтримую запитання, які поставив перед шановними представниками вельми шановний головуючий суддя. А право ми розглядати причини і право. Тобто, перш ніж говорити про строки, треба з'ясувати, а чи є у цієї людини, громадянина, який займає посаду, право. І з'ясувати треба, встановити. Так, право є. В цьому є смисл з'ясування підсудності, по-перше, справи, яка слухається сьогодні на рівні заявленого представниками незгоди щодо ухвали Вищого адміністративного суду. І в цьому сенсі ми маємо розуміти, що встановлення цього права має передувати будь-яким процесуальним процедурам і аспектам, коли говориться про поновлення або пропущення строка, або поважних причин поновлення цього строку для розгляду цієї справи, тобто подачі і прийняття розгляду позовної заяви. І от в цьому відношенні, на мій погляд, методологічно неправильно вас поступив, тому що він не з'ясовував абсолютно. Ну скажімо, щодо права, Верховна Рада, до якої позиваються Віктор Миколаївич Шокін і його представники сьогодні заявляють свої аргументи. Це що, роботодавець до генерального прокурора? Ні. Так в яких відносинах тоді ми знаходимось? Чому оспорюється постанова, а не ставиться інакше питання? А далі, яке право виникає з точки зору судового захисту? В цьому відношенні вас не дуже коректно поступив щодо справи колишнього, який звільнився, генерального прокурора України. Нам історично відомі випадки, коли були повернення генеральних прокурорів, коли виникли питання неправомірного застосування до цієї посади волі парламенту, президента. Це історія. Але в даному випадку, все ж таки, аналітично, ми маємо все ж таки два питання. Перше, це яке законодавство треба застосовувати і наскільки сьогодні ми можемо говорити про існування такого права. Щодо ключових питань, які я назвав, оскільки крім Конституції у нас є і кодекс адміністративного судочинства, як правова площадка, база застосування і реалізації цих з'ясування всіх обставин, реалізації права суб'єкта, який розкажує постанову Верховної Ради. В цьому відношенні ми маємо все ж таки встановити і з'ясувати принаймні, що право виникло, право існувало, на якій підставі, що наші представники зовсім не заявили жодних аргументів і доказів, на якій підставі це право може бути звернуто до суду щодо захисту відповідно до 43 статті Конституції. От якщо тільки застосовувати, скажімо, ту ж саму частину 399-ї КАС України, то незрозуміло, з якого часу тоді виникає це право і чи право існувало взагалі. Я думаю, що це дуже велика помилка Вищого адміністративного суду. Thank you.
Кривенда. Йдеться про те, що Верховна Рада неправомірна при відсутності всіх народних депутатів, голосування чужими картками, відсутність депутатів, які начебто були в цей день за межами парламенту і так далі, це теж має з нашого боку отримати відповідь, оскільки я хочу доповісти судруженому, що такого не трапилось. 296 голосів, які були подані, і електронний варіант фіксації народних депутатів, а він складається із процедур. Депутати перше письмово фіксуються. Дуже захищається. Я ж захищаю. Я розумію, що ви захищаєте чи представляєте той орган, який є законодавчим депутатом. Але висновку, що тут скільки депутатів проголосували, скільки депутатів не проголосували, нікого вищого цінсу не надають своїм рішенням. По суті справи не розглянуть. Вищий комітет України сроки, які є в формовому законі для здатного суду, він відповідає на пустити. А підстав для формовного закону немає. Що стосується суті питання, про які ви говорите, суд це питання не висловлюється, і Верховний суд також не має права тому висловлюватися. І при всій повазі до пасів представника, все-таки просив вас повернутися той процес, який ми сьогодні ожидаємо. А саме, дати пояснення тільки щодо поважності чи неповажності пропуску суду зараз суду. Дякую. Я не випадково саме деталізував деякі речі, може дійсно це саме небажання моє методологічно інакше підійти до розгляду цієї справи. Але конкретизую тепер на завершення саме депутатів, які поставили шановний суд. Безумовно, я маю прислухати до цього і виконати свої обов'язки. Представляючи інтереси Верховної Ради, ми не бачимо, скажімо, таких підстав, які дали можливість сьогодні однозначно сказати, що причин для цього не було, доказів теж не було для цього. І тому, розуміючи, що саме процес, який відбувся на рівні суду першої інстанції Вищого адміністративного суду, він був дуже недосконалий і мав певні огріхи. Тому що саме в першій інстанції треба було присути те, про що я говорю. Дякую. Тут на спеціальні. Ви підтримуєте заяву чи проти задоволення цієї? Ні, не підтримую. Ви проти задоволення цієї? Ми не маємо підстав сказати, що я підтримую. Мова сьогодні йде про строгість здання до суду, і ви чули пояснення представників ЗНК, які сказали, що вони вважають, що право на звернення до суду в них з'явилося після того, як вони отримали інформацію, що вони посилали на посилання. Тобто 14 лютого 17 року. Так, ви сказали? Так. Так. Будь ласка, можете дати відповідь? На вашу думку, це твердження заслуговує на повагу чи не повагу? Це твердження заслуговує на повагу, якщо були докази, а вони складалися на підставі оцінки обставин, за виявленим фактом. Де можливість сьогодні переконатись нам, що ці факти встановлені? Хто може виступити з точки зору розуміння, що так, це поважна причина, і ці факти можна віднести до поважної причини? Ми не бачимо, у вас матеріали немає. Питання позапределене і до Верховної Ради, президент. На вашу думку, строки звернення до суду саме, що ви скажете, постанова Верховної Ради, пропущені чи не пропущені? І якщо пропущені, то чи є підстави для їх поновлення? Строки не встановлює жодний учасник провадження, встановлює. На вашу думку, суд висловив за цього висновлення, ви почитали вищий суд? Місяць надається для того, щоб... В цій частині ви вважаєте рішення правильне вищого? Який сказав, що строки пропущені і підстави економні, і не вичає. Ви звісно, які ви можете чи? Пропущені можуть бути з різних обставин. Ні, але він констатував, що пропущені, а інші він констатував, те, що підстави економні ці строки немає. З таким визнаком ви представник Верховної Ради не можете чи? Ми не досліджували причини. В тому ж сенс ВАСУ не було дослідження причин. А коли ми не маємо доказів, що це
ми судили про це питання? Ну, безумовно. Потрібно було в першій інстанції досудити, а не Верховний суд виносити. Як сьогодні ми почули про все. Тоді ваша думка яка? Скасувати ухвалу неправильного розгляду? Це розсудно. І на вашій позиції представника виконання? Ну, там, де недосвідчена, безумовно, ми можемо мати переконання, що це було все проведено правильно. Тобто, Олександр, можна дати відповідь? Вот на заяву, в якій зазначається, можна на якісь скасування рішення. Юрка представника Верховної Ради. Ми поможемо з такою заявою, чи ми просто не можемо її зробити? Ні, заяву не погоджуємося, я сказав, тому що немає сьогодні. Також я прошу вас, будемо суд, щоб ви давали пояснення тих мер, які ви сьогодні накладаєте. Тобто, по суті, законність чи незаконність указу, указів президента України суд не висвічує. І це питання сьогодні не є предметом висвічення Верховного суду України. Сьогодні предметом висвічення Верховного питання, чи розборки і ваша згода чи не згода з ухвалою Вищого адміністративного суду. Тому можна звичайно сьогодні, чи підтримати про заяву, чи не ми заперечуємо виключення подання заяви позивачам. Важливо, що вона є обґрунтована. Рішення щодо заяви суду
чи звільнитися, дізнався, коли про рішення Верховної Ради про незгоду на звільнення. Інформація від 13 лютого 17 року, що начебто депутат надав вирішення за голосування, може бути визнана причиною, поважною причиною, яка пророблена цього строку. Ви з позиції заявників, я зрозумів, що строку не було пропущено, так ми дали, оскільки 13 лютого 17 року стало відомо, і майже місячного строку потім. От ті, скажімо, сукупності фактів, коли виявили бажання звільнитися з посади генерального прокурора, відбулася подія у надання згоди, і піде процес, протягом якого, якщо вважає особа, що порушено право, може зробитися заявою про комісію, не подається. Значить, ваша відповідь про те, що інформація заявника чи заявника про те, що про неучасть голосування депутатів стало відомо 15 лютого 18 року, не може бути поважною причиною для поновлення. Категорично не погоджуюсь з таким доводом. Ми не можемо враховувати зазначені доводи як поважність причин допуску. Позивач мав не було перепорту позивача з'ясувати деякі обставини раніше. Він не був обмежений жодними діями для з'ясування цього. І він як особа, яка займала високий пост і має великий досвід роботи. Скажіть, будь ласка, про ці обставини, які покликаються рішення про інформацію, заявник міг отримати відразу після голосування, але на протязі місяця після прийняття рішення Верховної Ради. Позивач не був обмежений можливості дізнатися про допущені порушення під час голосування. Скажіть, коли приймав указ про звільнення, була інформація якась подібна до цієї, яка зараз покликається звільнення, як та причина, Продолжение следует...